Пожежа на парковці у спальному районі Чернівців. Поруч із житловим будинком на вулиці Політаєва вночі горіли одразу три автівки. Першим спалахнув «Мерседес», а згодом полум'я перекинулось на дві сусідні машини. Люди, які помітили вогонь, одразу викликали рятувальників. Прибувши на місце події, пожежники ліквідували загорання. Однак вогнеборцям вдалося врятувати від повного знищення лише дві автівки, в яких зіпсувалося покриття. Правоохоронці призначили низку експертиз і встановлюють суму збитків.